Нічна автотроща на проспекті Гагаріна сталася за участі ДЕО. Водій автомобілю не впорався з керуванням, вилетів з дороги та врізався у стовп. В результаті потужного удару автівку просто зім'яло, а двигун та залізні уламки транспорту розкидало проїжджою частиною. Допомога медиків знадобилась водію та пасажирці. Вибратись самостійно з понівеченого транспорту людям не вдалося. Витягати пасажирів з залізної пастки довелось рятувальникам. Співробітники ДСНС на двох автомобілях, спеціальних аварійно-рятувальних автомобілях, прибули до місця виникнення дорожньо-транспортної пригоди. Необхідна була допомога по розрізанню кузова розбитого автомобіля Daewoo Lanos та вилучення постраждалих водія та постраждалої жінки. На вулиці Таганській «Форд» також врізався у стовп. В патрульній поліції кажуть, ця автопригода сталася, бо керманич автівки також не впорався з керуванням. В результаті аварії водій не постраждав, тому допомога медиків йому не знадобилась. А ось патрульні склали на нього адміністративний протокол. На водія патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме порушення правил дорожнього руху, що призвело до механічних пошкоджень транспортного засобу. Надалі матеріал передадуть до суду. Ще одна дорожньо-транспортна пригода стала вже в Немишлянському районі. Цього разу на дорозі не розминулися Джилі та Вазівка. В результаті зіткнення автівки добряче побились. В поліції повідомили, під час цієї автотрощі постраждало 4 дорослих та 3-річна дитина. Вони отримали травми різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані. ДТП з травмованими сталося і на вулиці Матюшенко. Учасниками цієї автотрощі стали автівка «Кія» та «Фольксваген». Отримав травми та опинився в лікарні керманич «Кія». Олена Клименко, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости».